«Посади дерево, врятуй місто». У Дніпрі продовжать минулорічну акцію з озеленіння дворів. Нагадаємо, торішні квітневі морози зламали багато дерев у місті. Активісти взялися поновити насадження. Знайшли партнерів, які закупили 200 саджанців і розвезли їх усім бажаючим. Саджали не у парках чи громадських місцях, а у дворах багатоповерхових будинків. Охочих озеленити подвір'я виявилося 78. До реалізації задуму долучилося 300 людей. Цього року очікували меншого ажіотажу, адже стихійного лиха, як у 2017-му, не було. Форму заявки на участь в акції виклали на сторінці у Фейсбук. І лише за одну добу її заповнили вже понад 40 людей. Цьогоріч поки що планують закупити сотню дерев. Серед них берези, горобини, верби, клени і ясені. Також один із учасників дарує 25 паростків декоративної павлонії. Розвозити саджанці по дворах будуть 20 і 21 квітня. Тож заявки приймають до 19 числа включно. По опиту минулого року люди були довольні вот любому саджанцю. Вони камішками викладали вокруг луночки узори, поливали їх, написали в групу, як ухажувати, чим оприскувати. Ми давали совети агронома о том, якими удобреннями пользоваться. Перед зимой люди спрашивали, як підготувати саджанці к зимі, щоб вони перезимували. І у нас біологи і ботаніки писали прямо по пунктам, як укрити корневу систему, чим оприскувати, обв'язувати ли от ожогов, білить ли.